Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дині 3D, і ми продовжуємо кар'єру FIFA 14 за Динамо Київ. Дев'ятий тур зараз буде, з Волинню ми граємо, поки що за 8 матчів 16 очок. В середньому 2 очки за матч. Ми набираємо 2 поразки вже, і зараз подивимось, скільки нічиїх. Так, 5 перемог, 1 нічия, 2 поразки, 12 забитих, 7 пропущених, плюс 5. Найгірший результат з першої п'ятірки. І 16 балів. 5 очок до Металурга, а це означає, що Металург зіграв у нічию. Тому що коли ми, якщо ми виграємо, то вже у нас стане 19 і всього 2 бали буде. Опа, дивіться, дивіться, який глюк. Тут якось зробили так, що Арсенал не може набрати балів. Бачили? Тому що, пам'ятаєте, ми бачили, що Металіст зіграв з Арсеналом в нічию. Але подивіться. 0-0-8. Я дуже остерігаюсь матчів з Арсеналом. Бо якщо ми їх не виграємо, то все, може бути що завгодно. Це ж FIFA і це патч УПЛ. Навіщо так робити? Замінили б краще клуб. От навіщо? Навіщо було тоді робити Арсенал? А якщо взяти в кар'єрі їх, то що, будеш вигравати всіх і буде нуль? Ну, не знаю. У нас матч Динамо Київ-Волинь. Граємо ми в гостях. І Бенуа Тремуля нас. Дивіться, як дитина виглядає. І вечір. Звичайно, буде вечір, бо так комфортніше грати. 22:00. Віталій Годулян. На стадіоні Авангард ми граємо, дивимось сили наших гравців. Ну, все в порядку. Все в порядку. Шуковський мені сподобався, як зіграв, тому він буде грати і в цьому матчі. Одна зміна – це Селін. Виходить замість Драговича, бо той отримав червону картку. Мігель Велозу отримав жовту. Це в тому матчі було. Давайте дивіться, яка міні-гра. Оу. Ну, Мбокані не вміє подавати кутові. І, до речі, бачите, в міні-іграх бере участь нападаючий в цьому патчі, а в оригінальній правий захисник. І тут щось змінено. Так, все, розпочинаємо матч. Скоро вже буде Кубок України. Через 2 матчі буде кубок, граємо, я не пам'ятаю з ким ми, Марко Ройс таки не вийшов на ударну позицію, так і треба забирати, уже одразу забирати. Шуковський, бачили, як він виходить, як він таким колом забігає, щоб взяти м'яч в руки. Ось так, Тремулінас вирішує перевести гру на правий фланг, там де Джермейн Ленс. Ройс. Зазуля. І це штрафний удар, звичайно. Штрафний удар, Тремулінас, Велозу. Ну, чекає Тремулінас, але чогось він зупинився і першим на м'ячі був Зазуля, але перед тим чомусь він лазив в офсайді. Ну, там такий спірний момент. Ну, голкіпер не віддає пас на найближчого захисника, хоча міг. Тут голкіпери часом чують. Так, і от є Велозу. Велозу, який не встигає віддати пас на Романа Зозулю. Зліва відкривався Зозуля, але не отримав м'яч. В підкат пішов хтось з волинян. Шумахер навіс, тут Шовковський, звичайно. І як найдалі кидає, аж в центр поля кинув. У нього, мабуть, є талант дальнє вкидання. А може просто він настільки сильний, що може в центр поля кинути. Велозу. Гусєв. Зозуля. І ось тут розганяється атака, Тремулінас, Ройс. І Ройс зробив не те, що я задумував. Хачеліді.
не відбирає. І м'яч вийде, м'яч вийде. Поки що якось сумбурно. Сумбурно триває матч. 25 хвилин, жодного моменту у Динамо. Та й у Волині не було моментів. Ну ось отакі моменти виникають, що врізається просто в гравця. Зозуля. Переводить на Ленса. Ленс не зміг обіграти. Безус. Велозу. Велозу віддає в вільну зону. Тут Ройс. І не встиг він прибрати м'яч. Дивіться. І бачили, захисник не давав Ройсу набігти одразу на суперника, тримаючи його спиною. Ось так отут грамотно грає Волинь. Шумахер. Рамон. Шумахер. І просто навіс. Просто навіс. На дальню. І ще один навіс. І бікфал він на 37-й хвилині забиває. Ну, по-іншому таке враження, що комп'ютер грати не може. Постійно навіс. Таке враження, що я граю проти навіса любителя. Ройс забирає і... Ну, хто загальмував, що я натиснув якраз в цей момент і не спрацювала клавіша, бо якраз чомусь захотілося комп'ютеру призупинитись в своїй діяльності. І підвів він дуже сильно мене. Якраз я хотів в дальній кут закручувати. А Марко Ройс має 84 скіл в підкруті, тому він би дуже класно поклав би м'яч в кут з такої позиції, але на жаль, треба грати далі. Треба атакувати. І, ну давайте спробуємо. Тут Безус не туди кудись побіг Мбокані. Перший тайм закінчується. Рахунок 0-1. Навіщо взагалі грати тоді Арсеналу, якщо він не заробляє очки? Баба Тунде з м'ячем. Треба вже, мабуть, в атаку більше йти. Шиш. Ось так от. Прізвище Шиш. Хачеріді. Гусів. І Шумахер. Ну, дуже швидкий Шумахер, це зрозуміло. Грасенюк. Так. Ну, нарешті розпочнемо ми нормально свою атаку, чи ні? І ось Мбокані, там на дальньому фланзі Безус. Ну, він не втече. Цей не втече. Куди? Ні. От вам і... Якби там був хтось інший. І от Ройс удар. Удар від Марко Ройса. Ну, та там не одна татуха у нього на руці. Ну, уходив м'яч від голкіпера, але... Робив це дуже довго. Хачеріді хоче розіграти м'яч з Марко... не з Марко Ройсом, а з Велозу. Ну що це? Ну, підстрибнув і прямо на м'яч. Рафаель Моура. Чесно розказують про Рафаеля Моуру. Так, ну якось повільно, якось дуже... Грають динамівці в цьому матчі нелегко, я скажу так. І Волинь чітко відбирає м'ячі. О, дивіться на цього Хачеріді. Таке враження, що він в уповільненій зйомці. Безус чекає він Ленса. Ленс швидший просто, тому більше шансів у нього добігти хоча б до воріт. Гусів, ну, це офсайд. Звичайно, це офсайд. Не можемо нормально зіграти.
Безус. Ще й Ройса не дуже видно. А от і Ройс. Удар від Ройса і 1-1. Прекрасний удар. Вийшов під праву ногу і туди. Так, ну це ще не все. Ще тільки 1-1. Дивіться, уже хотів відбирати м'яч хтось з волинян. І у нас ще є 21 хвилина. Це нормально, можна забити. Все-таки Волинь зараз трошки почне нервувати. Вони вже не виграють. У них вже запасу немає в гол. Велозу. Удар від Велозу. Можна було і сильніше. Тоді б, може, і в верхній кут м'яч залетів. Бік фаул є. Бореться з Гусєвим. Бокані. І от є. Передача на Ройсі. І це треба пробивати. Ну чого ж ти так довго тягнеш, Марко? В першому моменті краще зіграв, коли забивав. О, дивіться. Велозу впав. Потім встав, але не встиг, бо Зозуля завалив знову його. Так, Велозу. Велозу. Буде навіс. Куди? Але удар. Ну, не вийшов удар, скажімо так. Литовченко на воротах. Вибиває далеко в поле. Сєлін, до речі, грає. І тільки я згадав, що Сєлін грає, одразу він з Велозу зробив якусь міні-дискотеку. Опа, хотів між ніг оцей чудо-хлопець. А це бікфал якраз був, який нам і забив. Хотів між ніг Шовковському пробити. Так, тут Зозуля. Молодець. І Велозу, Велозу, дай пас. Віддає Мбокані. Ну, чому не на Мбокані? Чому не на Мбокані було дати? Чому на Безуса, який не чекав цього пасу? Штрафний удар у Волині. Ось так от. Донецький Металург втратив очки, але можемо втратити і ми. Ну це Зозуля, і швидкість у нього є, але у нього зараз закінчиться витривалість. Пас. І Мбокані! Чому ти не пробиваєш? Чому ти не пробиваєш з такої то позиції? Навіщо цей простріл був? Незрозуміло. Безус. Ройс. Втомлений Ройс уже. Ну куди ти свистиш? 1-1. Втрата очок. Не обов'язкова втрата очок. І Марко Ройс найкращий гравець. А, знову 0-0. Тут з всіма 0-0 грає Арсенал, тільки потім йому не зараховують, що один бал він здобув. Так, Селін незрозуміло мені, як зіграв, і він відправляється знову на заміну. Так, хто там? Ай, Коваль же хотів. Ай-яй-яй, я забув. Вибач, Коваль, я просто про тебе забув. Так, і наступний матч з Луганською Зорею. Так, оу, дивіться, як ми догрались, що нас уже Шахтар обійшов. Ну, ось вам догрались. Так, 7-7 і знову 15. Скільки сміття нам ці скаути привозять? Ну, вони дивляться тільки на термін контракту і на роки, і все. Навіть позицію будь-яку відбирають, і тут стільки сміття, і треба його постійно чистити. Ну, це ми зробимо за кадром, а серія підходить до свого закінчення. Ми на шостому місці, 9 матчів, 17 очок. Почали грати останнім часом дуже і дуже сумбурно і важко, але якось треба дотягнути до зими. Там потім, може, когось прикупимо. Тільки на які гроші, от питання. Ну,
будемо продавати всяких браунів і ДЄ, дудів і інших наших гравців. Будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. На все добре!